Прототип сучасного кінознімального апарату у 1883 році винайшов та сконструював головний механік Одеського новоросійського університету Йосип Тимченко. Тоді ж він здійснив перші в світі кінозйомки, зафільмував вершників і метальників списів. А з 7 листопада до 20 грудня 1883 року в готелі «Франція», що в Одесі, демонстрували ці дві стрічки. Це трапилось за 2 роки до створення кіноскопу Едісона та показу братів Люм'єрів. Тоді в Одесі такого слова, як кіно, взагалі не знали, і місцева газета написала, що відбулось відкриття художньої виставки живих фотографій. Історія українського кінематографа почалася у вересні 1896 року в місті Харкові, де фотограф Альфред Федецький зняв кілька короткометражних документальних сюжетів, а в грудні в Харківському оперному театрі влаштував перший публічний кіносеанс. Українське кіно має не тільки історію, багато кінострічок, вартих уваги, з'являється і тепер. Сучасне якісне кіно – це те, яке задає питання, яке задає певне мислення, задає якісь питання світоглядні і залишає ефект. Кожен з нас може згадати те, що ми, дивлячись американські фільми, найбільш популярні, найбільш там розкручені, ми дуже швидко забуваємо і сюжет, і кіногероїв. Тобто це миттєвий вплив, який має короткотривалу дію. Розвивати кіноіндустрію, популяризувати українські фільми, формувати смаки тернополян. Таку мету має фестиваль «Кінохвиля», який вже двічі відбувся у Тернополі. На ньому свої фільми представляли українські режисери. Також нещодавно у місті створили кінокомісію. Ми сприяємо тому, щоб розвивалися незалежні команди, щоб бізнес розумів, де тут вигоди, щоб створювалися фонди і ресурси для співфінансування кіномистецтва і розвивалася сама індустрія. Тобто, щоб в нас збільшало акторів професійних, щоб в нас збільшила матеріально-технічна база наших кіностудій, щоб в нас покращувався кіномаркетинг, тобто просування самого кіно до глядача. Аби тернопільський глядач міг бачити якісне, сучасне українське кіно, у Тернополі в різних локаціях час від часу проводять безкоштовні кінопокази. Про них можна дізнатися, відвідавши Facebook-сторінку Тернопільської кінокомісії.